Ця складна акробатична купольна конструкція називається етажерка. Військові чіпляються за парашути один одного, щоб сформувати фігуру, яка тримається 1,5 хвилини. Перший день національний рекорд встановили 29 травня, другий – 1 червня. Біля 23:00 шість військових з ліхтариками піднялись в небо. Складність полягала у тому, що стрибок і саму формацію виконували вночі, говорить військовий В'ячеслав Канарський. Виконували стрибок з 3000 метрів. Шість чоловік, з нами був оператор 7-й. На відділення було від 2 до 3 секунд інтервал дистанції між парашутистами. Перша пара доволі таки швидко зробила своє діло, построїли так називаємо базу. Потім хлопці вже по порядку відділення, по порядку, який було визначено на землі підхід, виконали, як це було раніше сказано. До 1000 метрів зібрали, оператор зробив фотофіксацію. Вночі, на жаль, відеокамери не роблять цього, бо видно тільки обрій людей, а те, що вони роблять, це неможливо було зробити. До 1000 метрів протримали фігуру, по команді верхнього зробили розпуск і безпечно зробили приземлення. Ми, як одна команда, зробили те, що ми по-справжньому вміємо, можемо, і показали на всю країну, що є ще на сили. Андрій Зіменко про парашутну акробатику знав давно, але на власні очі побачив у 2008 році. У чоловіка 1100 прыжків. Тож, коли дізнався про рекорд, долучився до команди. У нас було два ліхтарики. Один висвітлював самого парашутиста, а другий був спрямований на купол. І він висвітлював купол, і за рахунок цього він як відбивав. І навколо все освітлювалось, і було видно. Емоції були сильнішими. Ми завжди, коли збираємо, кричимо «норма». Ми домовилися, що ми махаємо оператору в камеру, ми були задоволені. Тренувалися військові-рекордсмени на базі окремої бригади армійської авіації, що дислокується на Херсонщині. Більшість військових – миколаївці. Спортсмени стрибали з вертольота «Мі-8». Ніч – це була наша мечта. Ніч – це була наша мрія вже давно, тому що день є день. І в день ставлять ці рекорди, вони є за межами України, а ніч – це такий більш складний рекорд через умови, тому що темно. Один одного не видно, видно парашутиста, але ти точно навіть не бачиш, хто це, тобто в цьому вся складність. Там важливо було, щоб висвітлені захоплення. Дуже важливо було простежити, що парашутисти, вони захоплені між собою. Чим більше людей, тим складніше. Відповідальність один за одного. І тримати потрібно, це все складно. Тому що верхні тримають, чекають, поки самий нижній підійде. Тобто, коли верхні вже з'єдналися, вони повинні почекати, поки підійдуть інші. Насправді, здається, все так красиво, але не кожен може це зробити. Обидва досягнення зафіксовані суддями Федерації парашутного спорту України. На досягнутому парашутисти не зупиняються і вже готуються до нових перемог. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.